Зростання світових цін на нафту може позначитися і на Україні. Чи подорожче бензин, дизель та газ напередодні опалювального сезону і наскільки, розбирався Геннадій Вівденко. Про вартість пального та газу свідчать сухі цифри. Стрімке зростання вартості нафти на світових ринках на перший погляд здається надто загрозливим. Але не все так погано, кажуть експерти. Любі форс-мажорні события, воєнні дії, в даному випадку атака нефтеперерабатывающего предприятия, они на рынок нефти всегда влияют. Любые такие форс-мажоры. Другое дело, что, как правило, вот эти резкие повышения цены, ну, они потом сменяются понижательным трендом. Брокеры биржи, они отреагируют. Скорее всего, что поднимут там где-то до 70 на баррель, это где-то плюс 7-8 долларов на баррель. Але я думаю, що попит тут не буде такого, тому що всі розуміють, що Саудовська Аравія – це досить потужна країна. І крім того, що вони видобувають, підготовлюють і відправляють на імпорт, у них ще є дуже великі запаси на мільйони барелів в Роттердамі, в Окінаві. Окрім ймовірного зростання цін на пальне в Україні, які залежать від імпорту, ще можлива і інфляція на споживчому ринку. Нефть, которая попадет на украинский нефтеперерабатывающий завод, один у нас завод, или бензин, произведенный из этой нефти, только через 3-4 месяца ощутит изменения на мировом рынке нефти. Поэтому, если, предположим, сейчас действительно цены поднялись и зафиксируются, то месяца через 3-4 мы почувствуем влияние на украинском рынке. Нафтопереробные предприятия, они реагируют с таким логом по часу, где-то, ну, 30-40 днів від тієї нафти, бо вона має ще зайти на заводи, переробитися і вийти на нафтопродукти. Ціна на нафтопродукти входить до формули розрахунку оплати за блакитне паливо для промислових і приватних споживачів за поточними контрактами для Євросоюзу, де саме і купує енергоносії офіційний Київ. А отже, вартість європейського газу для України може зрости. До того ж, крім атак на Саудівську Аравію, додається ще й лівійський чинник. С 90-х годов не было такого рода колебаний. Допустим, последние истории были связаны с ливийским конфликтом, там, активизацией военных действий в Ливии, ну, предпоследние. Поэтому были, но, возможно, не такие резкие. Тут, повторюсь, такой реальный форс-мажор. Якщо ж відкриття стратегічних резервів у США та швидкий ремонт нафтопереробних заводів у Саудівській Аравії спричинять стрімке зниження цін, на українському ринку палива це може зовсім не позначитися. Як і на вартості газу, кажуть експерти. Загалом Україна встигла закупити понад 19 мільярдів кубометрів палива, що є рекордом за останні 6 років. Геннадій Вівденко, Богдан Вербицький, Денис Швець. Подробиці телеканал «Інтер».